Ситуацію з поширенням коронавірусу у Закарпатті вдалося стабілізувати. До розвитку будь-яких сценаріїв, у тому числі найгіршого, як влада, так і заклади охорони здоров'я готові. Проте за оптимістичним сценарієм найближчим часом запрацюють садочки, учні сядуть 1 вересня за парти, а бізнес відновить потужності. Принаймні, голова Закарпатської ОДА вірить у це. Про що доповів відносно протидії поширенню ковід на брифінгу з приводу 100 днів роботи на посаді. Ми маємо сьогодні по 60-70 випадків підтверджених ПЛР-інфікування. Але вважаю, що процес контрольований. Ми сьогодні готові до проведення, відповідно до протоколу Міністерства охорони здоров'я. Балансуємо між червоною і помаранчевою зоною. Вважаю виключно через те, що ми є транзитною областю. Дуже велика кількість, в тому числі і туристів на сьогодні, внутрішніх, перебуває на нашій території. Другий блок звіту голови ОДА присвячений взаємодії, координації роботи з правоохоронними органами. Дві основні проблеми – це контрабанда і боротьба з незаконними виробками, створення так званих мобільних груп, активізація в цих двох напрямках. Думаю, що ви чули і питання, пов'язані з так званими італійськими бусами, які були притаманні саме нашим пунктам переходу. Ті мобільні групи, які вже місяць працювали в одному напрямку по виробкам, другий місяць по пілорамам. Ми залучили можливості безпілотної авіації, ми створили на нашому сайті Smart Закарпаття так звану гарячу лінію. Є відповідні правоохоронці в кримінальне провадження. Говорили і про соціально-економічний розвиток Закарпаття, зокрема контроль за реалізацією проєкту «Велике будівництво», до якого входить 18 об'єктів у 10 районах краю, 5 садочків, 5 шкіл, 8 спорткомплексів. Майже половину робіт профінансовано з ДФРР, з них 29% вже освоєно. Об'єкти відбиралися за чітко визначеними критеріями. Державний фонд регіонального розвитку фінансує об'єкти будівництва тільки 3 роки. От якщо ви... не побудували за 3 роки і не здали в експлуатацію об'єкт, більше фінансування на цей об'єкт не буде. Все. Перший критерій – не дати залишити довгобуди соціального значення, які 3 роки будувались і зупинились. Другий критерій – були місцеві потреби. Місцева влада, до речі, район разом з райдержадміністрацією. І присилала свої заявки. Ці заявки оброблялися і вибирались найбільш значущі. Третій критерій – це індекс інфляції. Четвертий критерій – це робочі місця. Під контролем губернатора також туристичні проекти, адже це напрям у пріоритеті для області. Окремо зупинився на екологічній проблемі, вирішення якої можливо лише на рівні держави. 300 тисяч тонн ми накопичуємо за рік. Нам немає куди його взагалі навіть... Паспортизовані і легальні полігони ТПВ заповнені на 90%. Тобто все, ми закрилися. Завтра ми будемо просто закидувати латорицю, втису. Немає куди вивозити. Львів не приймає, Франківськ немає таких потужностей. Якщо не вийдемо з ситуації, президент чує, якщо не вийдемо з ситуації з зміною закону Земельний кодекс, затягуємо закон в друге читання про поводження з відходами, то у нас буде колапс сміттєвий. У планах розбудова дорожньої інфраструктури, в тому числі за кошти від перевиконання митниці. Запропонував відновити пілотний проєкт формування дорожнього фонду місцевих доріг за рахунок перевиконання плану на митниці. Ми сьогодні, до речі, в червні місяці, в травні я, по суті, приступив до роботи. В червні місяці ми отримали 125% перевиконання при сьогоднішньому невеликому транзитному потенціалу – це митниця. 108 перевиконання місцевий бюджет і 107 державний. Червень місяць. Я зацікавлений, щоб митниця працювала. Якщо буде перевиконання, а воно буде, то ту частину грошей треба віддавати. Такий проєкт був. На жаль, на той час не зайшла Закарпаття, або його викинуло Закарпаття. Зайшла Одеса. Запропонований відповідний законопроєкт на розгляд уряду. Підтримують і народні обранці від краю, депутати Верховної Ради від «Слуги народу» і «Довіри». Голова ОДА каже, з цими народними депутатами вдається знайти порозуміння у необхідності розбудови Закарпаття. Щодо сполучення області з іншими регіонами та за кордоном – одне із завдань губернатора. Поїзд «Інтерсіті» у Закарпатті не їздитиме по технічним причинам. Кут підйому – 31 градус, який не дозволяє двигунам тарпана. Ви знаєте, що два тарпана згоріло. Два двигуна, поки пілотний проєкт тут запускали. Значить, щоб зрізати
зрізати кут або знизити швидкість на 90, до 90 км там, де не горять двигуни. Це буде нерентабельно, нераціонально. Укрзалізниця нас повідомила. Проте активно розвиватимуть залізничні перевезення. Крім того, є напрацювання збільшення тривалості зупинок згідно з проханням місцевих жителів. Дуже оперативно відновили всі залізничні сполучення, які були. І навіть запустили зараз Лисичанськ-Ужгород, Лисичанськ-Ужгород. І запустили Харків-Рахів. Один із самих протяжних по кількості, по довжині колії залізничне сполучення. Ми відкриваємо дві або продовжуємо нові зупинки. Це Воловець, туристична локація на 10 хвилин, тому що її не було. І Ясіня, продовжуємо з 2 хвилин до 6. Відновлення авіасполучення з Закарпаттям – питання на контролі президента країни. Мова про функціонування міжнародного аеропорту Ужгород. Питання розбудови аеропорту у Мукачеві у планах голови ОДА не стоїть. Не вірю, що два аеропорти можуть працювати в одному повітряному коридорі. Я навіть піднімав документи до 83-го року військові, з яких знятий гриф секретності. Питання щодо функціонування аеропорту в Мукачево стояло на контролі у керівника Військово-повітряних сил Радянського Союзу, тому що були численні скарги місцевих депутатів про завищену зашумленість міста, неможливість проведення навчальних заходів і поширена кількість дитячих хвороб, пов'язаних з нервовими розладами. Той напрямок сьогодні, той кут, який вибраний, він неправильний, його треба повертати. Ну, я уявляю, наскільки це ємкі по інвестиціям об'єкти, не об'єкти, а проєкти, щоб поміняти кут. Це не про мене. Мукачево – це Мукачевський аеропорт. Не знаю, я дуже скептично до нього відношусь. Один з пріоритетів для краю – приваблення інвесторів, зокрема, електробудування на базі компанії «Єврокар» та створення вільної митної зони у Закарпатті. Такий досвід підтримує депутатська група «Слуга народу» і «Довіра». Ну, у мене бажання у моєї команди, бажання у народних депутатів, яких ми об'єднали єдиним баченням, відновити цей експеримент для Закарпатської області. Він, до речі, із 6 областей, де такий експеримент був на той час, тільки 2 були успішних. Один із них – Закарпаття. По направу листа, відповідно, вільна митна зона промислового напрямку Закарпаття. Для того, щоб надати можливість створити комерційно привабливий напрямок на локації в Закарпатській області для іноземних інвесторів. Щодо угорського питання, його немає на Закарпатті, запевнив Олексій Петров. Варто додати, міжнаціональна платформа діалогу створена украй за участі представників усіх нацменшин, діяльності якій буде сприяти обласна влада. Недостатня уваги, ну, напевно, неравномірний розподіл фінансових ресурсів для локацій, де національні меншини, напевно, є або був. Але угорського питання немає. Я бачив тільки патріотів України, громадян України, які хочуть жити, працювати, виховувати дітей саме на нашій території. Не бачу ніяких таких складнощів з точки зору взаємовідносин національна меншина Угорщини, виконавча влада Закарпаття або держава Україна. Не бачу. Одне з нововведень, які будуть представлені найближчим часом – відкритий офіс у форматі «Відкрита влада». Це продовження проєкту «Смарт Закарпаття». Тут буде 3 кейси. Перший – центр підприємництва для надання послуг стартапам, підтримка бізнесу. Другий – платформа для вирішення проблем взаємодії з владою усіх рівнів, аби подолати бюрократію та затягування дозвільних процедур та видачі документів. Третій – запрацює інвестиційна няня на регіональному рівні, щоб направити можливі адмінресурси для реалізації інвестиційних проєктів.